стесняйтесь, что вы делаете. Дара? Всегда будет потеря либо в сторону результата, либо в сторону отношений. There will always be a loss regarding either results or relationships, right? There's usually yes. Sometimes you get a some not all not every single time, but не кожного разу. Any significant choice, yes. Але якщо буде потрібно робити якийсь серйозний важливий вибір, то да. Буде втрата або в результатах, або в стосунках. Яку сторону вибирати? Which side to choose? Loss in relationships or loss in results? Well, I think that's that requires wisdom. Це потребує мудрості. Sometimes it's appropriate for us to delay a result because we want to bring relationships along. Можливо, деколи нам потрібно змиритися з запізненням у досягненні результату, тому що нам потрібно розвинути якісь стосунки. But sometimes we pursue bringing people along so that we never accomplish anything. Але дуже часто ми просто так біжимо в процесі створення стосунків, що ніколи нічого не досягаємо. So we finally need to move on. Нам треба рухатися вперед. Має відбутися зміна в розумінні цього. Чи були у вашій ініціативі стосунки такі, що взагалі ви виносили на рішення, а воно не подобалося церкві, ви знали, що це правильно? Did you have like the relationships problem in your church whenever you made a decision, you bring it in front of people, you knew it was the right decision, but they were like, nah, we don't like it. Yeah, in the early part of our days of our church, we were like a big happy family. На початку нашої церкви, як вона тільки організовувалась, ми були велика щаслива сім'я. Everybody loved everything that we did. Всі любили все і всім подобалося все, що ми робили. Happy, happy, happy. Щастя, щастя, щастя. But as we grew, але коли ми почали рости, opinions changed. Почали змінюватися точки зору. And diversified. І почали ставати більш різними. And I became aware that I couldn't keep everybody happy. І я зрозумів, що всі не можуть бути щасливі. That decisions would be made that would make some people upset and І що будуть прийматися такі рішення, які одним людям будуть не подобатися, іншим будуть дуже подобатися. So then I worked very hard at compromise. І я дуже тяжко працював над тим, щоб знайти компроміс. So, compromise. Компроміс за компромісом за компромісом. So then everybody was still happy. Знову всі були дуже щасливі. But I was very tired. А я був змучений. Дуже-дуже втомлений. And getting less happy. І не такий щасливий. Щастя моє пропадало помаленьку. And then more people came. Ще появилося більше людей. And more opinions. Знову інші думки. And so you had people that had been there for a very long time. Тобто ви маєте людей, які були в церкві довгий час. We thought their opinions counted more than people who. Які думають, а моя думка більш важливіша, ніж ті, хто прийшли зовсім недавно. That they were more in the family than these. Не думали, що вони кращі чи більші члени сім'ї, ніж ті, хто тільки що появився. So how do you make these two groups? То як їх примирити? Relationships or results. То результати чи стосунки? If you choose the oldest members. Якщо ви виберете найстарших членів, then you hurt these relationships. То ви завдаєте болю тим стосункам, які тільки будуються. And there were consequences that would come from both. І будуть, ну, якби якісь результати недобрі, наслідки від тих. And so this talk that I'm giving to you. І оце, що я вам сьогодні кажу. Was a talk that I've given to my elders. Це те, що я говорив своїм старішинам. We had to teach the elders about how to wrestle through these things. Ми мали навчити наших старішин, як давати раду, як розбиратися от з цими напруженнями. We of course want to bring people along. Ми хочемо, щоб люди йшли за нами. But we also know that we can't make everybody happy. Але ми повинні розуміти, що з кожним рішенням, яке ми приймаємо, не може бути такого, що всі будуть щасливі. And so the elders had to decide what they thought was best for the kingdom. І тому старішини покликані вирішити, що краще для царства. And pursue following him and pursue that. І які мають йти за Богом. And so yeah, there were decisions made that were upsetting to people. Були такі рішення, які засмутили людей.
And some of those people have left our church. І деякі з цих людей пішли з нашої церкви. But other people have come. Але інші прийшли. And in fact, more people have come than left. І насправді прийшло більше тих, ніж тих, хто пішов. Кількісно. But the same is true. Sometimes you can have a session that makes decisions that violate relationships. Але і зворотнє так само має сенс, тому що можна приймати такі рішення, які нехтують стосунками. Because of a goal that they're seeking. Тому що є якась така ціль. But that goal is inconsistent with the kingdom of God. Але ця ціль не співпадає з цілями Царства Небесного. It hurts the church. І це завдає болю церкві. People leave the church. Люди йдуть з церкви. And so it's very difficult. Дуже дуже важко. Я согласен, що Бог через свого сина показав свою цель, результат. I agree that God through his son showed us his goal and result. Ми люди. But we're human. Я бачу в Біблії кілька прикладів, немножко But in the Bible there are examples that are looking at this whole situation from a different point of view. For example, when Jesus says, look at the flower that does not think about tomorrow. This bird or this flower live today. This is not the result. It's, you know, roughly speaking, relationships. And the second example is the parable of the sower. The person's job is to sow, and they shouldn't. And the process of sowing is actually the relationships. Those are very encouraging passages. Це дуже заохочуючі уривки. And he brings up a very good point. І це дуже хороша думка, яку ви висловили. In pursuing results, we have to be trusting the Lord for. Коли ми очікуємо якихось результатів, ми повинні довіряти Богу. Sometimes in the name of results we can become very anxious. Наприклад, дуже часто для того, щоб досягнути результатів, або в ім'я результатів ми стаємо дуже турботливими, дуже хвилюємося. And tightly controlling. І стаємо дуже контролюючими. And that can harm God's people. І це дійсно може завдати болю Божим людям. And I would say that's a way of pursuing results that compromise relationships in a. І оце той спосіб, в який можна бігти за результатами, які завдають болю стосункам. Yeah, but even when we're not anxious. Але навіть тоді, коли ми не турбуємося. And even when we are being faithful to spread the word. І коли ми вірні тому, що ми сіємо слово. Sometimes we still experience opposition. Ми дуже часто все одно підпадаємо під опозицію. Like Jesus did in the. Так як Ісус в цьому уривку, який ми прочитали. And so we're going to end up with that squeeze. Ну нам все одно в цьому стисненні, в цьому напруженні треба буде жити. And so it's there still. Все одно там. Воно буде все одно там. Other questions? Інші питання? Питання. If two people are pursuing a common purpose or result. Якщо двоє людей пробують досягти одну ту саму ціль, і одна людина розуміє, що інша людина допоможе в цьому, це так, ніби ви використовуєте їх, але використовуєте з хорошою метою. So, один, ви допомагаєте один одному в досягненні цілей. Це, ну, я би не назвав це маніпуляцією. То ви дружите не для того, щоб просто дружити, у вас є спільна мета. For example, building the kingdom of God. Ваша мета, наприклад, розбудова Царства Божого. Hang out with somebody just because you're hanging out with them for a reason.
Що ви з кимось проводите час не просто так, у вас є добре. Ви один одному допомагаєте для того, щоб ростити царство. Це зрозуміло? Так. Are you wanting me to comment? Yeah, well, I guess мене має прокоментувати, Том питає. The question in there is like is that a well, kind of like felt like a dichotomy, like you're either manipulating this person or you're not. Питання в тому, чи тут є маніпуляція людиною, тому що здається так, що ніби тут немає маніпуляції. What I was saying is that we can pursue results in ways that manipulate relationships. Що я хотів сказати, це те, що ми можемо бігти за результатами в такий спосіб, який буде маніпуляцією стосунків. That doesn't mean that we do that every time. Це не означає, що ми це робимо постійно. Jesus was pursuing a relationship with the disciples that wasn't manipulative. Ісус хотів мати стосунки з учнями, і це не було маніпуляцією. But it also wasn't divorced from his goal. Але воно так само не було відірване від його цілі. These relationships were integrally connected. Тобто ці стосунки були разом об'єднані для цілі. But Jesus didn't denigrate their personhood. Тобто він не применшував їхню особистість для своєї цілі. He respected it. Він її поважав. And that's always the best kind of relationships in church. В церкві це найкращі стосунки. Partnerships, because they're helpful. Партнерство, дружба один одному допомагають. But are also respectful of the dignity of each person. Але треба так само поважати гідність один одного. Because you're unified to accomplish a common goal. Тому що ви разом для того, щоб досягнути одну ціль. Yeah. Those are always the best organizations. Такі організації завжди найкращі. It's just that we don't experience that kind of unity and unity of purpose and relationship. Просто ми не дуже часто переживаємо єдність цілі і стосунків. To the degree that we long for. Ну, настільки, наскільки ми б цього хотіли. Not in our families, church. В сім'ї, в країні, в церкві. Right? There's just it's just not the way it is. Просто так не є завжди. So as Christians, we have those struggles in church. Як в нас, як християн, така є боротьба в церкві, in our families, and в сім'ї, в спільноті, in country. І в країні. Ukraine, yeah. Other questions. Питання? Когда Христос шел на крест? When Christ was going to the cross? Достигал какой-то цели? Was he acting? Was he acting to for some result to build some relationships, or he didn't control anything when he was going to the cross? I think he knew what he was doing. Він знав, що він робить. Yeah, he knew exactly what he was doing. Він знав точно, що він робить. He was giving himself willingly. Він сам хотів і сам себе віддавав. Because of those whom God had given him. Через тих, кого Бог йому дав. This is what he says in the Gospel of John. Це те, що він говорить в Євангелії від Івана. He prays for those whom God had given to him. Він молиться за тих, кого Бог йому дав. Jesus. Це ми.